Герої не вмирають. Вчора, 16 серпня, в стінах бібліотеки імені Толстого відбувся вечір пам'яті Василя Кондратенка, шосткинського героя, який загинув під час штурму одного з блокпостів під Ясинуватою. Василь віддав своє життя, захищаючи рідну батьківщину. Згадати піснею і словом шосткинського героя Василя Кондратенко до центральної бібліотеки прийшло чимало городян. В залі були присутні батьки хлопця, друзі, знайомі і ті, хто не знав Василя за життя, однак знають про його подвиг. Розпочався захід спільною молитвою. Присутні разом з отцем Сергієм, настоятелем Свято-Покровського храму, помолилися за всіх героїв шостки, що віддали своє життя за батьківщину. Вони прийшли для того, щоб своєю грудьми своїми, своїм життям захистити нас від ворога. Нехай убієнні спочивають, а всім, які там зараз знаходяться, велика слава і подяка. Слава Україні! Присутнім показали чимало світлин Василя Кондратенко – білявого хлопця з великими добрими очима і щирою посмішкою. Саме таким він запам'ятався назавжди. Василь змалечко обрав собі шлях воїна. На одному з малюнків першокласника Василя Кондратенка був зображений солдат. Перша його робота була сонечко в небі, облака, цвіточки і... Ну, как он мог нарисовать воина с ружьем в руках? И я спрашиваю, Вася, а кого это ты нарисовала? Он говорит, солдата, я хочу быть солдатом. И он, конечно, остался на сверхсрочно и, как мы видим, стал героем нашего времени. Захищати Україну Василь Кондратенко пішов добровольцем. Служив в Житомирській 95-й окремій аеромобільній бригаді. Обірвалось життя юнака 17 серпня 2014 року. На вечір пам'яті прийшло чимало воїнів-афганців і учасників війни на сході України. Так побудоване наше життя, що всі ми виховуємося на позитивних прикладах, на подвигах попередніх поколінь. Сьогодні вже наступні покоління учаться на подвигах саме таких, як Василь. І вже вони запалюють вогонь в душах сьогоднішніх дітей. Ми дуже вдячні за ваших синів. Дуже вдячні за те, що вони зробили для України. Чимало слів подяки за виховання мужнього і хороброго сина лунало на адресу Світлани Васильівни Кондратенко, матері героя. Говорять, що із часом рани загоюються, що час гоїть рани. Що час найкращий лікар, але це не так, тому що з кожним днем рана на серці матері все більше і більше ятриться. Наші діти відходять у вічність і залишають нам вічну пам'ять і вічний біль. Свої співчуття висловила матері героя заступник міського голови Ніна Сіваєва. Клята війна забирає життя у молодих і не дуже молодих людей, які, не вагаючись, йдуть добровільно захищати цілісність наших кордонів. Сьогодні від міського голови Миколи Петровича Ноги я висловлюю щирі слова вдячності Валентини Васильівни і батькам, які присутні в залі, за їх дітей, за справжніх героїв, яких вони виховали. І низько вклоняюсь вам, шановні батьки, ми всіляко підтримуємо і будемо вас підтримувати. Підтримати Світлану Васильівну прийшла мати ще одного полеглого шостинського героя – Валентина Євдокименко. Жінок об'єднує спільне горе – втрата синів. Валентина Михайлівна присвятила Світлані Васильівні вірша. Сокіл єдиний, полинув увесь. Мама вірить, що сина зустріне колись. Герої не вмирають. Пам'ять про наших земляків, що не повернулися з поля бою, завжди буде озиватися щемом у серцях шосткинь.